Так, привіт! Привіт, привіт вам всім! Привіт! Вмикайте мікрофончики. Нас небагато. Розповідайте, як справи, як погода, як проводити час. Хто хоче поділитися? Хтось хоче розказати? Аріночка, бачу в тебе там клас. Сонечка сильно немає, ти собі кидаєшся на гамачку. Супер. Хто хоче поділитися ще? Що? Що, Арін? Сонечко тут пише яке. Але, напевно, не так спекотно, як воно у нас в більшості в Україні. Правда? 30 градусів. Скільки? 30. 30? О, досить нормально так. Валюша, в тебе як? У мене все чудово і сонце. Все чудово і сонце. Класно. Твої собачки обгорнулися, змерзли. Да? Так. Чи ні, чи ти вони в тебе покупані? Покупані, бо у нас не холодно. А, ясно, зрозуміло. Ну що, ви готові до сюрпризів? Готові? Ну, мабуть, вам всім цікаво, що ми зараз з вами будемо з вами таке цікавеньке робити. А як ви думаєте, ви сьогодні підглядали в інтернеті, дивилися, що в нас сьогодні за день? Хто скаже? Не підглядали? Мабуть, Ні, послідали? не знаю. Так, і зразу. Примарів? То трошки шустренький, зразу набираємо в комп'ютері і дивимося в інтернеті, що там цікавенького сьогодні в нас. А давайте так, давайте. Що? Що, Ріночка? Кулінарів? Кулінарів. Є, вгадала. Вгадала. Ну, я вгадала, не вгадала, але ти глянула і кажеш правду. Так. Давайте так, той, хто там зараз дивиться, і разом там, я зараз так паралельно, можливо, ви так само мені допоможете, але я вам скажу, я вам так підкажу. На сьогодні день кулінарії, день зубного техніка і міжнародний день червоної туфельки. Ви уявляєте собі? І от дивіться, я вам сказала, цих три теми. День кулінарії, день зубного техніка і міжнародний день червоної туфельки. Ви собі так мене послухали і, мабуть, уявили, або навіть та тема, яка вам от близька. От вона вам близька і от ближче, ви, наприклад, хотіли би її чи намалювати, чи про неї щось розказати, мабуть, щось зліпити. От. Кажете мені, вам подобається така тема? От хто б хотів якусь тему, наприклад, наприклад, щоб я казала в кулінарії, то беріть, наприклад, пластилін і будемо з неї щось ліпити цікавеньке. Якщо кулінарія, да, з пластиліну. Червона туфелька можна намалювати. Зубного техніка, щось можливо продумати, щось цікаве про на цю тему. Чи зуб намалювати, чи згадати про свій перший зуб. А ви, до речі, пам'ятаєте, як у вас випав перший ваш зуб? Приходила до вас зубна фея? Хто може сказати? Я, наприклад, не пам'ятаю. А ви пам'ятаєте? І що вам, наприклад, зубна фея цікавенького принесла? Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Піднімайте руку. Ліночка не пам'ятає. Ліна не пам'ятає. Так, Олесь. Кажи, Олесь. Олесику, кажи. У мене не випадав зуб. В тебе не випадав зуб? Ні. Ні ще? Ще ні? Ну, ні. Це круто. Це круто. Даринка, а ти пам'ятаєш свого першого, коли як в тебе випав зуб? Я пам'ятаю, що дарували монетку. Монетку, так? Да? Ставили, напевно, лежили тобі в подушку. Так. Так?
Так. Так, крутезно. Добре, Валюш, а в тебе як? Мені теж, коли зуб випадав, ми або на горище відносили, або під подушку про монетку. Ясно. Марк, а в тебе як справи з першим зубом? Ой-ой-ой, микай, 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 микай звук. Он вызвал 5 лет, ну, 17 числа, 17, ну, 12 месяца, 17 числа. И там мне зубная фея подарочек, ну, такой конструктор, который надо собирать. Он заряжается на солнечные батареи. Например, кораблик можно собрать. Ну, сейчас он куда-то подевался. Потерялся, наверное. Ага, зрозуміло. Це ще було 5 лет. Ну, а але мені ти, вже 7. але ти, мабуть, щось склав з з конструктора, того, що тобі зубна фея принесла. Звісно. Ну, це головне найкрутіші, найкласніші емоції. Дітки, ну тоді що? Давайте з вами ми згадаємо і цей день, да, от, виберемо для себе, близьку для себе тему. От яка вам відгукується найкраще. От, і щось цікавеньке придумаємо і привітаємо, так? Наших зубних техніків, наших кулінарів, так? І звичайно, червоних туфельок. Так? Наприклад, дуже є, особливо дівчатка полюбляє червоні туфлі. Ну, я, наприклад, дуже люблю червоні туфлі. Це класний аксесуар до одягу. От, подумайте, намалюйте з пластиліну, давайте щось зліпимо цікавенько. От бачу, Марк вже приступив до роботи, він же щось нам, він, мабуть, браслет же щось ліпить. От, давайте щось намалюємо, зліпимо. От, і заодно, як будемо, поки ми будемо ліпити, придумаємо історію. Придумаємо історію про перший зуб, чи про, ну, чи, наприклад, навіть, що цікаве, що ви, наприклад, любите їсти, так? Ось, от подумайте. Ліночка, бачу, вже задумалася, і вона вже приступила до роботи. Так, ти щось робиш? Робиш. Ось все, і я дуже з нетерпінням чекаю, щоб ми з вами вже навіть подивилися. От, навіть і розкажіть свою, дуже було б дуже цікаво послухати. Невеличку історію про те, що ви робите. Може, навіть хтось встигне про зуба знайти якусь цікавеньку інформацію. Чи, наприклад, про кулінарію. Щось цікавеньку інформацію, значить, швиденько знайти. Ось, тому давайте з вами трошки потворимо, пофантазуємо. Так. І буде цікавенько, хто що яку тему малює. Тому що тем є три, і звичайно, вона кожному відгукнулася по-своєму. Так, Вікуся, бачу, Віка також щось малює своє. От я, якщо би зараз малював, я би зараз, наприклад, вибрала кулінарію. Я б зараз зліпила, просто пластиліну для себе немає. Я б зараз, знаєте, що зробила? Пампушка. Я б зробила пампушка і його би прикрасила глазурю різнокольоровою. Наприклад, от така тема мені відгукнулася, бо я дуже люблю кулінарити. Пекти, варити, особливо для своїх рідних. Люблю, до мене в гості приходять, і я завжди щось смачненьке готую. Печу, тортики різні, от, пироги. А ви любите пекти? Ви щось робили вже, щось пекли? Набудь, ви вже пекли, так?
піднімайте ручки і можете казати. Поки ми от ви щось там творимо, от можете, ми можемо навіть і продовжувати спілкуватися. Аріночка, кажи. Кажи, Аріночка, вмикай звук. Ти доєдналася, чи ти все чула, що ми зараз робимо? Я дуже пекти. Я люблю пекти пироги. Любиш пекти пироги. От, в мене тільки що виникла ідея, що я ще й сирник люблю робити. От, ми навіть, може, навіть, не знаю, нам вдасться щось разом колись і приготувати разом. Головне, щоб умови нам були трошки нам всім. Ємиська, кажи. Я люблю пекти піцу домашню. Так, що, Катя, кажеш? Я люблю піцу домашню пекти з папою. О, це дуже класно. Піца домашня, це взагалі супер. Це діти, напевно, всі полюбляють. І, напевно, хто запригадає свою найпершу піцу? Коли ви спекли, скільки вам років було? Зараз, Фіка, я тебе бачу, я тебе запитаюся, але от пригадайте, коли ви спекли свою першу піцу? Давай, Софійка, напевно. Спочатку скажу, що більше подобається готувати мафіни, панкейки та теж пироги пекти. Пам'ятаю, на поклику вишневий пиріг та шарлотку робили. І про піцу. По черзі, зараз Софійка говорить. І про піцу вперше з батьками приготувала під час коронавірусу, як почався, вже в 9 років. Угу. Класно, круто. Дякую, Софійка, дякую. Так, під ніком 50. Кажи. Всі вже рисують щось? Так, малюють. А що рисувати? Ти тільки доєднався, да? Ти не зрозумів. Ні, я не послухав. Дивись. Зараз на сьогодні день зубного техніка, день кулінарів і день червоної туфельки. От. Я тобі продиктувала три теми. Ось, яка тема до тобі найближча? Можеш щось намалювати чи з пластиліну зліпити. От, і навіть поки ти малюєш чи ліпиш, придумати якусь свою невеличку історію про це. Може навіть придумати цілий сюжет, поки ми малюємо. Ось, і про нього потім в кінці заняття розповісти нам всі. Ну і звичайно, коли ми намалюємо, а будуть нас з роботи готові, ми із задоволенням хочемо побачити, ставити лайки вам всім під заняттям, тим, що в нас ви в анонсі під заняттям цьому, щоб ви доєдналися до нього. Зрозумів? Так. І що ми робимо? Добре. І малюночок. Так, Аріночка. Ну, я пекла останню свою піцу в цьому році. Перша вона була, не остання, але вона була перша, це було в цьому році 8 років. Угу. І то була не одна. Клас. Дві, три. Класна піца, вдалась? Смакували всі, казали, смачно? Так. Ну, головне, що вона вдалася, і я знаю, діти дуже люблять їсти піцу. Ну, а, можливо, навіть ви замішували тісто разом? Чи ви заготовки робили? Як ви робили це? Це ні. Тісто ні. Замішували самі тісто, так? Крутесно. Добре. А ще хто хоче поділитися? О, Марк. Марко щось намалював вже. Так, секундочку, так, я тебе виведу. Це я їжу.
Кажи, Маркусь, що в тебе? Я обожаю яєчницю. Я її навіть навчився робити. Круто, круто. Ти яєчницю саму робиш, так? Сам робиш її? Чи тобі готує мама? Ага. Навчився її сам робити. Да, розкажеш нам, як ти її готуєш? Все просто. Потрібно розбити яйця посередині. На гарячу сковородку. Угу. А далі потрібно, ну, спочатку олія, потім яйця. Потім збиваєш яйця, так? І? Да. І все, готово. І головне пантрувати, щоб воно... І посолити. Так, підсмажуємо чуть-чуть, так? Посолити, так? По чуть-чуть посолити, зовсім трошки, небагато. Так, крутезно. Добре, Марк, дякую. Можливо, ти там ще щось домалюєш? Давайте, знаєш, що там в тебе яєчниця. Може, ти там, давай ми собі пофантазуємо. Домалюємо стіл. Стіл домалюємо. І хто навколо столу, ти, наприклад, би на ту яєчницю запросив. Давай? Давай подумаємо. Давай? О, я би ще там, ну, такий зелений лучок. Класно. Давай. Я пробую, було вкусно. Так, можеш там навіть домалювати. Можеш там навіть домалювати цибульки зеленої. Так. От. І давай із тобою, можливо, пофантазуємо, кого б ти хотів запросити. Давай там зразу засервіруємо стіл з тобою. Ось. І запросимо. Можливо, друзів хочеш запросити. Давай. Я б свого братика Богдана. О, братика Богдана. Давай, можливо, намалюй і себе, і братика Богдана. Окей? Давай продовжимо тему. Продовжимо. Щоб тобі зараз не було скучно, бо ти вже бачиш, ти намалював. Щоб тобі не було скучно, що ти давай собі трошки продовжимо твою історію з яєчницею. Окей, так, Валюша підняла руку, бачу. Давай, Валюш. Мене чутно. Так, тебе чути. Я пам'ятаю першу пісню, але не пам'ятаю, скільки мені було тоді років, і я добре готую бутерброди і салати. Клас. Ще хотіла вам показати. О, вау, Валюша, ти сама намалювала? Красота. Дуже класно. Дуже класно. Пані Стела, якби зараз бачила твій малюночок, вона б, мені здається, вона б тобі зараз поставила 12 балів за туфельку червону. Крутезно. Клас. Супер. Клас. Да, так. Можливо, давай, знаєш, Валюш, ти намалювала туфельку, уявимо з тобою, хто в цю туфельку взується. Це твоя туфелька, чи ти цю туфельку хтось, ти б її подарувала близькій своїй людині, або ця туфелька з казки, з оповідання. Давай, може, ту туфельку хтось загубив. Давай, Валь, придумаємо? Давай. Давай, Валюш, поки ти думаєш історію, ручку підняв під ніком на 50. Давай таки я тебе... щось, напевно, тобі дуже подобається, бо ти смієшся, це дуже класно. Ще скажи, як тебе звати? Під ніком 50. Так, я здесь уже дорисував. Так, молодець. Да. Я, звісно, придумав тільки пісню, але вона тось є. Дивись, це дуже крутезно, але увімкни тоді відео. І я б дуже хотіла з тобою написати твоє ім'я. Як тебе звати? Погано тебе чути, будь ласка, ще раз скажи. Мені камера розмита, я не знаю, як це показати. Ну, у мене мене звати Лево. Угу. Так, приємно познайомитися. Добре, я вже пишу твоє ім'я. Клас. А я не знаю, як вам показати. У мене камера розмита. О, нормально. Ой. Це типа
І сухарі, типа, і з тої ігри придумали шарик, я так і молодці. Оте. А скажи, будь ласка. Я так, типа, із одної ігри, типа, от, на цепі. Так, добре, а яку тему ти, от, вона ближче до якої тобі теми? До зубного техніка, до кулінарії, до червоного, до дня червоної туфельки? До якої теми? Чи ти собі цю тему придумав? Я не знаю. Не знаєш, так? Просто захотів собі намалювати такий малюночок, так? Бачу, бачу. От я дивлюсь на твій малюнок, і мені от здається, от мені хочеться, ну, таке враження, що от це, ну, як ми назвемо твого героя? Як ви там зовуте? Шарик. Ні, він не шарик, а це. Для спіч. Да, спіч, от спіч. Так. Спіч, коли його так називають. Добре, тепер він в тебе, я бачу, кудись лізе. Лізе в тебе він кудись? До гори? Чи він в тебе там... Он куди лізе, он на цепі. А, він в тебе прив'язаний? Угу. Так. Зрозуміла. А чому ти його прив'язав? Тому що, звісно, о, шарик, як ти був на цепі. Угу. Зрозумів. Добре, дякую. Дякую, що ти намалював і поділився з нами. Супер. Так, дітки, хто намалював і хоче ще показати? Так, Марко, секундочку. Секунду. Так, Маркусь, так, бачу. Що тебе там ще на малюночку намальовано? Я ще стул намалював. Татарів. А, ти тарілку ще домалював. Супер. Класно. Так, та ви танчиком класно посмакуєте твою яєчнюку, ти приготував. Так? Добре, добре. Не забудь сфотографувати і показати всім, що ти приготував. Окей? Добренько. Да. А, дітки, а хто ще що може ще хоче показати? Я мікрофон. Віночки, зараз там буде, напевно, ціла історія, картина. Я так, що собі, так собі уявляю, що там буде ціла картиночка. Ліліанка, в тебе що там, як справи? Ти що малюєш? Я малюю туфлю. Туфлю, клас. Так, добре. Добре. Можете навіть придумати і свою туфлю. Так. Олесь, а що ти малюєш? Можна тебе підглянути? Що ти там малюєш? Так. Що ти там малюєш? Покажи. Пончик. Пончик малюєш? Клас. Так. Ну, супер. Давай, там ти його там гарно ще оформлюй. Він тебе таку буде мати поливку. Навіть можна поливку якоїсь гарної, смачненької полити. Так, Вікуся, Вікуся, а ти що малюєш, можеш нам показати? Вікусь, покажеш, що ти малюєш? Покажеш? Покажи, будь ласка. Поверши на дошкову. Що? Поверши на дошкову. Ага, розумію. На дошкову. Так, ну, добре. Добре, ну все, я в очікуванні подивитися на твій малюночок, який в тебе вийде. Окей? Добре? Так. Дітки, можливо, хто вже щось ну, от намалював і історію придумала? Даринка? Я хочу, щоб мені подарували ось такий торт. Ой, красота! Клас! Я вже аж уявила, які там коржі. Чим вони там? Як ти же їх оформила гарно? Так. Що от він там треба буде складатися? Вишні, яблука, абрикоси.
Що там такого це? Що ти? Ти взагалі торт з чим любиш їсти? Шоколадом. А, шоколадний? То це внизу, напевно, от то шоколад, так? Оце внизу. Так. Угу, класненько. Супер. Дуже гарний тебе торт вийшов. Клас. Так, Вікуся. Показуй свій малюночок. Так, так, такий великий. Якось скажеш, що там намальовано, бо я, чесно кажучи, не дуже сильно бачу. І краще тебе розмитий, знаєш, і я не бачу, що там намальовано на ньому. Я вже вмикнула тобі звук. Це мега ковч. Що? Ковч мега. Ага. Ковч. Що? І ще діловогом. Так. З єдинорогом кафовським. Ага, з єдинорогом. Угу. Я щось бачу навіть. Ну, давай, знаєш, що ми зробимо? Я хочу подивитися на весь твій малюночок, який тебе там вийшов. Ти його сфотографуєш і покажеш. Добре нам в телеграмі? Покажеш? Добре, Вікусь? Так. Да. Я знаю, що ти там любиш дуже квіточки малювати, то ще домалюй квітки там до єдинорога. Добре? Домалюєш? Так. Да. Добре, все. Дякую. Так, діточки, і ще хто хоче показати. Давайте, знаєте, що дуже хочу подивитися на ваші малюночки. Хто малює. А про, напевно, про зуб вам не сподобалася тема. Ніхто зуб не малює? Не пригадує свого зуба? Ні, не сподобалося, правда? Всім сподобалося малювати туфлі. А, Марк, ти зліпив зуба. Клас. О, це я розумію. Поєднав всі теми. Так, молодець. Так, Вікуся ще малює. Добре. Так, Валюша. Валюш, кажи. Я придумала історію, що цю туфельку ще ніхто не купив, вона стоїть в магазині. Історія зуба мені сподобалася, тим більше, що сьогодні я була в стоматолога і бачила зуби, тому я вирішила зробити туфельку для стоматолога з принтом зубів. О, дуже гарно, поєднала теми, клас. Супер, супер, Валь, супер. Ну, той, хто ходить до стоматолога, то я б доказати, що це герої. Це герої. Знаєте чому? Бо я стоматолога ще жодного разу не була. І я собі просто не уявляю. Я вже як пішла перший раз, так, я ще жодного разу стоматолога не була. Ось. Тому я вас всіх називаю героями, хто ходить до стоматолога. Так, Софійка, кажи. Хочу сказати, що буду всі три теми малювати, а там, де про зуби, то намалюю іграшку, яку мені колись дарували в 7 чи 8 років. Клас. Добре. І в п'ятницю я теж буду героєм. Так? Ну, я кажу, я захоплююся всіма, хто йде до стоматологів, бо чесно, це для мене, це, напевно, був би якийсь подвиг, прям, що якщо я йду, знаєте, це добре, що я, дай Боже, щоб я ще чим подовше не йшла. І вам цього бажаю, щоб ви берегли свої зубки, знаєте, щоб вони у вас були здоровими. От, і, знаєте, ходити до стоматологів, просто перевіряти, в якому вони стані. І все, я вам всім цього бажаю. Так, добре. Оленочка. Я хотіла показати. Давай, показуй. Секунду. Так, Оленчик, що ти? Тебе що? Тема, бачу, кулінарія, так? Так. Угу.
Класно, це бачу, це ти сидиш, а це, мабуть, бабуся в тебе. Чи що? Розкажеш, що ти намалювала? Так, це бабуся, а це я. Ти сидиш за столом і чекаєш, що бабуся зараз він має наливати борщ. Я вгадала? Так. О, я вгадала. Клас. Я вгадала. Супер. Я хочу спробувати ще щось там малювати. Будь ласка, Оленчику, будь ласка, ми ще не розходимося, тому малюємо, придумуємо історії. І з задоволенням ще послухаю ваші історії, побачу, подивимося один одного малюнки. Тому давайте, давайте, будемо фантазувати, працювати, творити, креативити. І тим більше, що вам це дуже вдається класно. Так, Даринка. Дариночка. Я два рази в рік ходжу к стоматологу. Героїня. Героїня. Клас. Добре. Так, Вікуся. Вікусь, кажи. Привіт тобі, привіт. От я тільки що зайшла на заняття, і я от не знаю, що мені робити. Ти знаєш, що ми робимо? Дивися, я тобі також розкажу. Бо сьогодні 25 липня. Сьогодні день зубного техніка, день кулінарів і день червоної туфельки. Я тобі зараз прочитала, розказала про три теми. От, і ми, і якась тема тобі, мабуть, найближча. От візьми і намалюй щось цікавеньке для цієї теми. Ось щось тобі, ось що тобі найкраще хочеться намалювати. Можна можна я нарисую те, що я хочу дуже-дуже на день рождения? Будь ласка, будь ласочка, давай, будеш малювати. Зразу біля там от Даринка, так? Даринка малювала торт. От вона хотіла такий торт, щоб їй подарували на день народження. Можливо, і ти теж хочеш такий торт намалювати. Ми зразу поєднаємо кулінарію з твоїм подаруночком на день народження. Давай? Давайте відкриємо. От просто... Просто от я дуже-дуже хочу на день народження от Magic Mixer. Це така ігрушка, і ми на неї купимо гроші. И я ее очень-очень хочу на день рождения. Давай. Этот Magic Mixer, там такой котелок, и так необычно, прям как будто волшебство происходит. А Magic – это волшебство, еще там надо мешать каждый раз. Вот поэтому и называется Magic Mixer, а Mixer – это мешать. Зрозумів. Ну тоді давай так. Щоб найкраще, щоб здійснилося твоє бажання на день народження, ти його дійсно намалюй. А? Намалюй. Yeah. Той малюночок ти його не викидай, а ти його десь так його гарно склади, ось круди в трубочку, або можеш просто його скласти і десь собі так, десь так сховати. От, і я думаю, десь на якийсь день народження тобі його подарять. А я думаю, найближчим часом точно подарують. Окей? Окей, Вік? Давай. Окей. Давай. Малюй і покажеш, як воно виглядає. Добре. Так. Так, так, так. Вікуся. Так, Олесь, ти піднімаєш ручку. Зараз я тебе запитаю. Секунду, Маркусь, я тебе теж бачу. Так, так, малюй, малюй, Вікусь, малюй, малюй, малюй. Олесь, скажи. Скажи, Олеську. Я малював пончик і футбол. О, ти любиш футбол, так? Пончик і хот-дог. А, хот-дог. А мені причулося, що ти намалював футбол. Думаю, о, дитина, напевно, любить грати в футбол. Любить? Олесь, любиш грати в м'яча? Не дуже. Не дуже? Я тобі пропоную попробувати м'яча побити. Біля мама, мамі кидає, копаєш мамі м'яча,
а мама тобі. Дуже класна гра, спробуйте. У мене є три м'ячі. О, береш, вибираєш найкращий. Найкращий, найкращий м'яч, який тобі подобається. І мамі подобається також. Так? Дуже класно. Дівчинка, дуже мені помічно. І, а знаєш, як класно, що коли мама пропускає гол, о, як супер, коли ти забиваєш той гол мамі. Так? Добренько. Ну, я думаю, ти спробуєш, і вже тоді на наступному занятті тобі скажеш, чи сподобалось тобі, ні, чи не сподобалось. А от пончики класні, і ходок класний так. Молодець, ставлю тобі лайк. Супер. Добре. Так, хто ще хоче поділитися своїми малюночками і історією? А Віка вже, бачу, щось ліпить, якусь ліпи. Так, Марк бачила, Марк щось ліпив. Найшла тебе. Так, Марк, кажи, що то ти, що це в тебе таке? Це розочка. Це розочка із фіолетового пластиліну. Так, розочка, класно. Ти вже сервіруєш стіл, правда? До своєї яєчні ти вже будеш ставити вазочку, правда? І в вазочку в тебе будуть, ти будеш лежити квіти, правда? Так? Так. Возлі яєчниці. Я хочу... Треба їсти, щоб навколо була красота. Супер. Так. Так. Добре. Добре, бачиш, яка вже в нас ціла історія вийшла. А почали ми з яєчниці. І засервували стіл. І вже навіть трояндочки ліпимо для нашої вазочки, щоб на столі було красиво. Супер. Так, добре. Добре. Дівчатка, а хто малює туфельки? Покажіть свої туфлі. Так, Ліліаночка, ну... О, Ліанчику, в тебе теж тут ціла історія. Клас. Супер. Так, розкажеш? Це туфелька на подушечці на фоні зубів. Угу. Угу. Так, ну, досить так, знаєш, креативно ти підійшла до теми. Креативно. Супер. Класненько. Добре, Валюша. Я вже доробила. Так, о, тебе там магазин весь вийшов. Угу. Весь тебе там золотівий магазин получився. Клас. Ну, найкраща то червона туфелька, вона в нас на нижній полишці знаходиться. І я б, чесно кажучи, сказати мені, от яку б ти хотіла вибрати, щоб ти купила, хотіла вибрати, я взяла цю червону туфельку, я б її купила в тебе. Так, купила б її, так. Так, Ліліаночка, дуже... Ліна, Ліночка Шеліган, а що в тебе там виходить? Покажеш? Ще ні? Окей, добре, добре, потім, тоді потім покажеш. Так, Софійка. Так, секундочку. Просто туфельку показує. Угу. Ну так, я думаю, ти зараз розмалюєш, спробуєш і подивимося на твій готовий малюночок. Добре. Добре, так, Вікуся підняла ручку. Так, Вікусь, скажи. Ну, це я дорисувала. А вот это вот сам котелок. А вот это просто бумажка. И потом надо снять, и потом там колдовать. Клас. А ты умеешь писать? Писать умеешь? Ну, я только печатаю и только на русском и на украинском. А Magic Mixer — это на английском.
Ну, я Ну, думаю. я могу написати переводу. Давай. Давай напиши з переводом. Давай. Так, щоб ти намалювала і напиши «Хочу на день народження». І от хтось... Так, і покажеш. Покажеш. Розуміла, що ти хочеш на день народження. Твої побажання. Хочеш, на день народження тобі подарували? Напиши «Хочу на день народження». Добре? Так, підказочка така. Коли Да. в тебе день народження, Вік? Коли в тебе день народження? Вікуй, знаєш, коли в тебе день народження? Чи в тебе вже був? Це 3 сентября вроді би. Ага, 3 вересня в тебе. Ну, дивись, ще трошки. Ще трошки. Ще трошки. І день рождения буде в моїй рідній Україні. А коли приїду в Україну, Ой. і мої сестри прийдуть, і бабушка, і дідусь. Тільки, ну, це буде праздник у бабусик. Ну, я тобі від усього серця бажаю, щоб таки вдалося тобі приїхати в Україну додому і відсвяткувати з бабусями, зі всіма своїми рідними день народження. Я тобі це від щирої душі бажаю. Добре, добре, добре. Так, Катя щось теж хоче нам показати. Я намалювала піцу на тарілці. О, ти придумала свою піцу? Клас. Так, то ти з чим любиш? З грибочками, бачиш, що там, шиночка в тебе там, чи що то в тебе? Помідор, і ананас, і сир, і ковбаса. А, клас. А ти готувала вже піцу? Готувала? Так. Да. А? Оце, напевно, бабуть, твоя перша піца що була? Ні. Ні? Ні. Ясно. Ну, вдалась тобі піца твоя, так? Вдалась? Так. Клас. Добре, діточки, давайте тоді, дякую, Кать. Дякую, Кать, що поділилася. Супер. Так, дітки, ну і що, бо заняття наше добігає до кінця. Ще дуже хочеться, давайте, хто хоче показувати, показуйте малюночки. Ми ще із задоволенням подивимося на них. Ось, і, звичайно, доєднуйте свої, фотографуйте. Вау, Ліна! Ти знаєш, я ж так і казала, що це буде сюрприз в кінці уроку. Це дуже крутезно. Там великий талант. Дуже гарно. Дуже гарно. Супер. Супер. Це ти сидиш на лавочці в червоних туфельках? Чи хто? Ще не придумала, ти ще не знаєш. Просто тобі так... Хтось. Клас. Клас. Ну, малюнок крутезний. Супер. Так, дітки, добре. Давайте так, я ще в кожного потрошки запитаюся. Так, Вікусь, ти забула опустити ручку, чи ти хочеш ще запитати щось? Забула опустити. Окей. Так, Софійка. Софійка. Намалювала туфельку, ще треба розфарбувати. До кулінарії улюблена їжа, мафіни та піца. І якраз та сама іграшка, яку я запам'ятала, коли мені зубна фея дарувала, це я не пам'ятаю, як вони називаються, але ось цю іграшку звати Красуня. Така гарна, симпатична іграшка. Угу. Приємно, такі спогади, правда? Такі класні спогади. Угу. Супер, супер, Софійка, круто. Ну, ще розфарбовуй, так? І ми вже тоді чекаємо на твій малюночок в Телеграмі, так? Ми подивимося. Ну, я особисто, я завжди лайкаю всіх малюнків. Дуже люблю і мені всі подобаються. Вікусь, показуй. Так, Вік. Буднокуля. Так, то що ти? Єдинорог в мене. А, ти єдинорога зліпила з пластиліну? Ти ще навіть встигла зліпити єдинорога з пластиліну. Класно! Супер! І чудовина, яка є пішка. Угу. Так. Добре, молодець. Дякую, Вікусь.
Дякую. Так, ще хто хоче показати? Бо ми вже закінчуємо, бачу, вже стукають нам на наступне заняття. Так, Ліліаночка, крутезний малюночок. Ну, діти, у вас всіх класні малюнки. Всіх, всіх, всіх. Оленка, супер. Супер. Марк, Віка, Олесь, Ліліана, Оленка, Віка, Катя, Софійка, Аріночка. Ну, Ліна, супер. У вас дуже гарні всіх малюнки. До побачення. До Вікуся, до побачення. Я вам дякую за заняття. До наступних зустрічей. Побачимося. Зараз доєднуйтеся до Аріночки нашої Бурових. Щось вона теж для нас цікавеньке приготувала. Все. До побачення. Па-па. Побачимося. Всі відсилаю сердечко. До зустрічі. До зустрічі. Дякую за заняття. До побачення. Па-па. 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 Па-па.